Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. В історії людства, в історії народів було багато випадків, коли створювались народні республіки, республіки простих людей, які боролися за правду, за справедливість. Підкреслюю, без політичних лозунгів, без політичних діячів, просто люди, які боролися за правду, за справедливість, за волю, за свободу людей, створювали республіки. Вони існували недовго, але все ж існували. Вам потрібно приклад? Ну, будь ласка, Україна, 18-й, 19-й, 20-й рік. Гуляйполе, Нестор Іванович Махно, український політичний військовий діяч, анархіст. Анархія мати порядку. І ця республіка, селянська республіка в Гуляйполі, а Нестор Іванович Махно був єдиним захисником інтересів українських селян. Існувала. Недовгий час, але все-таки ж існувала. Так само зараз російські повстанці з Легіону Росії, з російського добровольчого корпусу, з сибірського батальйону планують створити на лісових територіях Білгородської, Курської та інших областей Росії створити незалежну республіку, яка буде захищати права, свободи громадян Росії, яких фюрер Путін і рашистський його режим тримає у рабстві. Тільки воля, тільки свобода, тільки тверезе мислення, тільки прагнення до волі свободи врятує російський народ від фюрера Путіна і від його рашистської банди. З вами український історик та журналіст Ірошвець. До нової зустрічі. Дякую вам.